Віня, Міша. Меч. Балу. Меч, воно лусне, прибіжить. Прибіжить туди. Віня. Зазвичай, коли Василь Суботу приходить із смачненьким гукати своїх підопічних, збігаються всі 32 ведмежі жителі Закарпатського реабілітаційного центру. Та не сьогодні. Перше за час існування центру більшість його мешканців впали у зимову сплячку. Почастувати яблуками прийшли найвитриваліші. Бая Гров, це Віннік, це Міша та Балу. Це наші тут улюбленці, як говориться. Вони нікуди не відходять від нас. Працівники центру розповідають, зазвичай засинають від сили 10 бурих. Але те, що цього року ведмеді у більшому складі пішли зимувати – хороший знак. Значить, у нас добре в центрі. Коли медведі всі прилягли спати. Зимовий сон корисний для ведмедів, бо ж після сплячки ведмеді будуть більш врівноважені та повні сил. Тим часом у реабілітаційному центру бурих ведмедів – туристичний бум. Провідати бурих приїздять туристи звідусіль. Та ми взагалі Карпати, ми перший раз в Карпатах відпочиваємо, туди зараз на Сенгір поїдемо, мішок посмотреть, ну, впечатлення, емоції, звісно, зашкалювали. Бачимо, що умови непогані, все якби нормально. Доглянуті не ході. Нагадаємо, у Закарпатському реабілітаційному центрі від медиків мешкає 32 бури. Колись вони були цирковими зірками, чи то мешкали у тісних клітках власників заради розваги. Нині дім цих клишоногих 12 гектарів лісу. Всі вони пройшли карантинну зону, медогляд і адаптуються до умов наближених до реальності. Працівники ж центру сподіваються, що зимовий сон стане для бурих традиційною звичкою. Оце Міша. Віні, Балу,